Баскетбольний тріумф у Києві сьогодні вітали жіночу і чоловічу збірні України з баскетболу. У грі 3-3 українки вибороли бронзу у світовій першості у Франції, а чоловіки посіли третє місце на чемпіонаті Європи, який проходив у Нідерландах. У палаці спорту баскетболістам вручили відзнаки, дехто навіть отримав звання майстра спорту міжнародного класу. Спортсмени своїми результатами задоволені, але кажуть, працювати ще є над чим. Мы молодцы, что мы собрались и вышли и отборолись за эту бронзу, потому что после таких поражений обычно руки падают. Мы сумели найти в себе силы и отвоевать эту заслуженную бронзу.